Образився на товариша і позбавив його життя. Поліцейські по гарячих слідах затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві односельця. Між 51-річними чоловіками, які товаришували з дитинства, під час вживання алкогольних напоїв виник конфлікт. Зі слів затриманого, друг його образив першим. Це стало приводом, щоб вдарити кривдника ножем у груди. Від отриманого поранення чоловік помер на місці, а злочинець, зрозумівши, що накоїв, втік. Проте односельці швидко знайшли тіло загиблого і сповістили на лінію 102, тож правоохоронцям вдалося швидко затримати підозрюваного. Слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом місцевої окружної прокуратури оголосили правопорушнику підозру у вчиненні умисного вбивства, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За рішенням суду підозрюваного помістили під варту. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.